І почали! Все синів! Давайте, давайте, хлопці! Підходьте! По одному кидаємо! Да? По одному! А не по одному чині! По одному! Все! Так, зупиняється. А тепер підходимо сюди. І справа в тому, що хлопці вже руки опускають. Та беріть, будь ласка, дитину, чи я? Руки опускаємо. А тепер, дівчата. Пішла Аделя, і ми рахуємо. Ні, руки вже не тримаємо, руки за пояс. А Аделя залазить руками в штани і витягує цукерки, а ми з вами рахуємо. Ось, перша одна пішла. Потім друга. Перша одна. Так куди вона вкресла там? Держи штани, вона вже тебе розділа, тримай штани. Якщо хочеться, то що держати? Я думаю, що не треба тримати, так? А тебе, де ти їх діваєш? Так, рахуємо тільки в тебе. Ні, так ти починаєш. Зрозуміли. Так, ми щитаємо, Галя щитаємо. Галя, залази, щитаємо. По одній. По одній. Та я і звіні. Я всіх печиво. О, Галя. Галя, по одній. Щитаємо, по одній витягуємо. Давай, щитаємо. Два, три, чотири, п'ять, вон туди, шість, боже, сім, вісім, о, це друга конфета, 120 гривень, 220, блін, просчиталася, що тут, де, 10, 11, 12, і пішов. Адель, доставай! Завісся до плохої чувства. 12, 13, 14, 15, 16. А в мене ще заднього міста є. 18, 19, 20, 21 і саме що рука 23. 23, 24. І 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 45. Я хочу сказати, що особливо конкурс теж сподобався хлопцям. Конечно. Так чи ні? Так, давайте, і перемогла дружба.